Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні перший робочий день тижня, 13 липня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товкіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. По всій Україні військово-політичний рух «Правий сектор» влаштував безстрокові мітинги. На Гравітоні вчора урочисто відкрили новий автовокзал. Цими вихідними чернівці ярмаркували. По всій Україні військово-політичний рух «Правий сектор» влаштував безстрокові мітинги. Причиною протесту став нещодавній інцидент в Мукачево, де було вбито двох бійців «Правого сектору», які повернулись у відпустку з АТО. Мітинг протест організували і на центральній площі Чернівців. Детальніше у сюжеті. На центральній площі Чернівців знову автомобільні шини та націоналістичні прапори. Бійці Буковинського осередку «Правого сектору» приєднались до всеукраїнського мітингу, викликаного вбивством двох учасників АТО в Мукачево. Представники військово-політичного руху заявляють, що інцидент трапився через те, що бійці «Правого сектору» намагались завадити контрабандним схемам, в яких замішані і міліціонери. Не тільки на Закарпатті, по всій країні відбувається злочинна діяльність, кришування цієї злочинної діяльності. Ось, і тому стався, зокрема, на Закарпатті такий інцидент прикрий. Саме «Правий сектор» Закарпаття і бійці добровольчого українського корпусу є фактором, котрий заважає злочинним схемам. Їх вирішили прибрати і тому викликали ніби на розмови, але все було готове для їх фізичного знищення. За словами керівника Буковинського осередку, бійцям «Правого сектору» Закарпаття призначили зустріч для переговорів, де вони потрапили у перестрілку. В результаті двоє загинули та четверо отримали поранення. Наразі протистояння в Мукачево не закінчились. Акції «Правого сектору» по всій країні є безстроковими, тому і на центральній площі міста люди у формі залишатимуться доти, доки не будуть виконані всі вимоги організації. Ми розпочали безстрокову акцію. Вона буде продовжуватись до того часу, поки не будуть виконані вимоги «Правого сектору», а це відставка керівництва Закарпатської області, включно з силовими керівниками силових відомств, і відставка міністра внутрішніх справ Авакова, котрий допускає такі речі. Учасники «Правого сектору» наголошують на тому, що відступати не будуть, і за необхідності можуть вдатись до радикальніших методів. Ми вважаємо, що тут багато чого неправильно, ну і багато чого незрозумілого є. І максимальні ваші дії, які ви можете зробити? Ну, поки що акція протесту мирна. Далі буде видно. Вони хочуть війни, вони її отримають. Люди, які пройшли передову, люди, які місяцями, деякі хлопці по 10-11 місяців на передовій. На що готові пройти, піти «Правий сектор»? Ну, всі підрозділи підняті по бойовій, тому, я думаю, всі все розуміють. Іван Бочулинський, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На Гравітоні вчора урочисто відкрили новий автовокзал. Його назва – «Вест Буковина». Згідно з попередніми повідомленнями, він має статус першого класу, тобто розрахований у першу чергу на міжнародні перевезення. Також адміністрація чекає усіх, хто їде в напрямку Герцаївщини. На урочистостях чернівецький міський голова привітав усіх з довгоочікуваним відкриттям автовокзалу і зауважив, що для міста це не тільки збільшення туристичного пасажиропотоку, а й нові робочі місця. На наступний день, у понеділок, біля автовокзалу порожньо, але адміністрація пояснюється тим, що наразі складають розклад та підписують угоди з перевізниками. Ведуться переговори о Тернопільське, Франковське, Хмельницкое направление, направление город Киев. На сегодняшний день приоритетом есть о том, чтобы сделать отправление от нас с нашей автостанции. Это Герцаевское направление, потому что автостанция, которая построена, она прежде всего для местного населения. 400 виїздів на день, 10 перонів і серед туристів чимало іноземців. Таке майбутнє пророкує керівництво цієї споруди. Ще з початку проєктування вони вирішили, що тут буде автовокзал, сертифікований першим класом. Продумані пандуси, каси, зручності для людей з обмеженими фізичними можливостями та інші ознаки сервісу.
Я переконана, що навряд чи будь-який автовокзал в Україні може похвалитися ось таким, бачите, цікавим пристроєм. Здогадайтеся, що це? Це полональний столик для немовляти. Крім кімнати матері та дитини, у приміщенні автовокзалу є також кімната для відпочинку водіїв, багажне відділення, кафе та великий зал очікування. І хоча пасажирів ще немає, оскільки не склали розклад автобусів, сюди активно приходять перевізники. Хочемо співпрацювати з цим автовокзалом, хочемо, щоб наші автобуси заїжджали, тому що в даний момент у нас самі, якби, кращий автобусний парк, який їздить із Чехії в напрямку України. Тому прекрасна нова автостанція, і я думаю, що будемо співпрацювати і будемо заїжджати. Автобусні стоянки незабаром заповняться транспортом, а за умови, що буде потреба, автовокзал почне працювати цілодобово. Поки що режим роботи з 6 ранку до 22 вечора. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». За останній тиждень в Чернівецькій області втопилось двоє людей. Остання трагедія сталася в Сторожинецькому районі. Загинув 14-річний хлопець. Як повідомляють працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, підліток відійшов від берега на відстань близько 10 метрів, де глибина сягала 3 метри. Детальніше далі. Відпочивало троє підлітків. Один із них, 14-річний, захотів покупатися, він відплив приблизно 10 метрів від берега і зник під водою. Глибина в тому місці, де він пропав під водою, сягає близько 3 метрів. Двоє, які залишились на берегу, вони хотіли йому допомогти, однак нічого зробити не могли, хлопець втопився. Останніх 3 доби в Чернівецькій області були дійсно гарячими. На Буковині сталося 10 пожеж, 8 з яких трапились в житловому секторі. Вогнеборцям вдалося врятувати від знищення 5 будівель. Загиблих та травмованих внаслідок пожеж немає. Подробиці – далі у сюжеті. 10 липня в Чернівцях по вулиці Сторожинецькій пожежа виникла в житловому будинку. В приміщенні на той момент нікого не було, тому небезпеку помітили мешканці сусідніх будинків. Вже тоді, коли пожежа поширилася на значну площу. Рятувальники локалізували пожежу, не допустивши її розповсюдження. Вогнем знищено речі домашнього вжитку, пошкоджено покриття та перекриття будинку. Ми сиділи з сусідкою. Сусіднього дому живемо по сусідству. Це дом 21, ми 19 живемо. Во дворі виділися їхніх димоходів дим. Спочатку вроді такий спокійний дим. І навіть нам якось звернули увагу, тому що кришу видно. Стало цікаво, чому дим, літом дим. Смотримо, цей дим наростає. І це мгновенно. Бігом наростає дим. І поняли, що щось не то. Ще одна пожежа в житловому будинку сталася 11 липня в Застанівському районі. Пожежу помітили також сусіди, оскільки домовласниці не було. Складність пожежі полягала в тому, що в конструкціях будинку було багато дерев'яних елементів. Окрім цього, сам будинок був сильно захаращений легкозаймистими матеріалами, що також сприяло поширенню вогню. За місцем виклику були направлені пожежно-рятувальні підрозділи міст Чернівці та Заставна, які ліквідували пожежу. На даний час причини пожеж встановлюються, але зазвичай більшість пожеж виникає саме через те, що громадяни чи не дотримуються, чи ігнорують елементарні правила пожежної безпеки. Ці пожежі мали місце як і в обласному центрі, так і в районах нашої області. В районах, 5 районах також були пожежі. Найбільш масштабні пожежі – це були житлові будинки горіли в Чернівцях по вулиці Сторожинецькій і пожежа в селі Ширівці Заставинського району. Всього в ході ліквідації пожежі, які виникли в Чернівецькій області за останні 3 доби, вогнеборці врятували від знищення 5 будівель. Загиблих та травмованих внаслідок пожеж немає. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Перше півріччя цього року виявилось досить неспокійним для власників авто. На території Чернівецької області скоєно 43 незаконних заволодіння транспортними засобами. Хоча цей показник і зменшився у порівнянні з минулорічним, наразі 36 таких злочинів розкрито, повідомляє прес-служба УДАІ МВС України в Чернівецькій області. За звітний період на автошляхах Буковини скоєно 12 ДТП зі скриттям. Усіх водіїв, що втекли з місць ДТП, встановлено та притягнуто до відповідальності.
Злодії користуються різними викрутками, розбивають в автівці скло або ж знаходять відчинений транспортний засіб і не втрачають чудової нагоди, аби заволодіти чужим майном. Таких випадків на Буковині за перше півріччя 2015 року зареєстровано 43. Порівняно за минулий рік тенденція йде до зниження. За перше півріччя зареєстровано 43 незаконних заволодінь транспортних засобів, 36 вже розкрито. Держтоінспекція разом спільно з іншими службами, які займаються по даному напрямку, проводить ряд операцій для того, щоб знайти майно тієї людини, в якої викрили той даний транспортний засіб, і повернути його в цілості і сохранності. Випадки заволодіння транспортним засобом бувають різні. Серед них і такі, де першопричиною викрадення автомобілів є недбалість водіїв, які залишають авто відчиненим. Бувають і досить неординарні ситуації. Хлопчина, який був у стані алкогольного сп'яніння, з міста Чернівців, він проживає в одному із районів. Йому не було чим добратися, він відкрив машину, завів собі машину, поїхав додому, перед домом залишив машину, пішов собі. Додому навіть не доїхав, відкрив ще одну машину, бо сів акумулятор. З другої машини забрав акумулятор, поклав цю машину, достав магнітофон, переклав магнітофон, бо він хотів їхати з музикою і... Доїхав додому. Нині ж цього горе зловмисника виявлено, і він понесе відповідне покарання. А буковинських водіїв працівники Державтослужби застерігають. Ті водії, які є водіями, не залишали відчиненими транспортні засоби, в будь-якому випадку не залишали ключі в замку зажигання, щоб не спровокувати осіб для викрадення їхнього транспортного засобу. Окрім того, за перше півріччя 2015 року на автошляхах Буковини скоєно 12 ДТП зі скриттям, під час яких 3 особи загинуло та 9 було травмовано. Усіх водіїв, що втекли з місць аварії, встановлено та притягнуто до відповідальності. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Цими вихідними чернівці ярмаркували. Традиційно на Буковині відбувся Петрівський ярмарок, під час якого чернівчани та гості нашого міста могли придбати дещо цікаве або ж скуштувати різноманітних смаколиків. Також на ярмарок до нашого міста завітало і чимало гостей з інших країн. Про все це і не тільки. Дивіться далі. У Чернівцях відбувся традиційний, вже 18-й Петрівський ярмарок. На свято завітало чимало чернівчан та гостей нашого міста. Щоб грошей багато залишили в нас, щоб казна поповнилась у 1000 раз. Цей ярмарок, як і щороку, розпочався з урочистої ходи, до участі у якій запросили почесних чернівчан, жителів та гостей міста, а також музичні колективи. Стартувала вона від міської ради. Це свято, яке дає чернівчанам надію на краще заможне життя. Особливість святкування – це те, що не дивлячись на дуже складні часи, дуже багато учасників, це означає, що є надія, що все ж таки буде розвиватися економіка, буде розвиватися підприємництво. І саме головне, що нам сьогодні дуже повезло з погодою. Хода пройшла від центральної площі по вулиці Головній і до парку Шевченка, в якому і відбулось офіційне відкриття Петрівського ярмарку. Окрім безпосередніх учасників дійства, сюди прийшли і прості чернівчани. Тому що сьогодні свято для всієї родини, тому що сьогодні діти будуть виступати, буде відкриття, тому ми сьогодні тут. Чого очікуєте від свята? Гарного настрою, нових друзів, всього найкращого. Трохи згодом у цьому ж парку розпочались буковинські зустрічі. Це вже традиційний фестиваль, який проходить в рамках Петрівського ярмарку. На фестиваль приїхало чимало гостей з Молдови, Румунії та Польщі. Ми були запрошені університетом, ми із Сучави, привезли сюди свої роботи і, зокрема, ось цю композицію з яйцями. Ми приїхали з Польщі, з Ястров'я. У нас теж є міжнародний фестиваль буковинської зустрічі, і цього року теж був 26-й фестиваль, так як тут. З
сколько у вас человек приехало и, возможно, что будете показывать, какие номера? У нас есть 11 человек. Мы приехали таким командом, коллективом, таком, что мы пеем, играем, не танцуем. А тим часом на площі Пресвятої Марії розташувалось містечко майстрів. Тут можна було придбати традиційний національний одяг, вироби з глини та дерева, а також різноманітний хендмейд. Про свої роботи що можу сказати? Це з вовни, з косівської, з нашої карпатської вовни вироблений український сучасний одяг. Він сучасний, тому що він вироблений техніці трикотажу, ручне в'язання. Але перенесені так, вони не вишиті, а вив'язані узори, ті класичні, якими оздоблювалися наші народні строї. Це ваші карпатські мотиви, але бачите, сучасно. Це чоловіче пальтішко. Також тут продавали іграшки, які виготовлені із досить незвичних матеріалів. От пап'є-маше, код, підставка під краски, карандаші, під кісточки. Це текстильні ігрушки, які покриваються пропіткою із кофе, кориці і ваніліни, і клею на водній основі. На прилеглих до парку імені Тараса Шевченка вулицях також ярмаркували. Зокрема, на вулиці Гузар можна було придбати різноманітні рослини для саду, ювелірні вироби, автомобілі, проконсультувати щодо різних видів представлених послуг. Тут можна було навіть відремонтувати або ж придбати скрипку. Ну, є представлені послуги реставрації різних скрипок, да, віолончелі, альтів також. Ну, тобто, в принципі, все, що потрібно для тих людей, які дуже сильно люблять музику. На вулиці Головній підприємці представили елементи декору, вікна та двері, меблі, одяг, садове обладнання тощо. Тут можна було навіть отримати у подарунок хатнього улюбленця. А ті, хто прийшов на ярмарок з метою пошуку вигідних пропозицій, їх тут і знайшли. Я була сьогодні дуже удивлена, що це з Дніпродзержинська приїхали, і шуби намного дешевле, ніж наші привозять з Турції або ще откуда-то там східних цих стран. Я от поміряла, я її беру, тому що мені дуже подобається ця шубка, вона і красиво зроблена, і намного дешевле, ніж у нас тут. А на вулиці Садовій підприємці пропонували всім гостям ярмарку скуштувати хлібобулочні вироби, мед та бджолопродукти, різноманітні наливки, рибу та ковбаси, а також багато чого іншого. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернівецькі діти з сімей загиблих учасників АТО отримали подарунки з Польщі. В рамках акції «Допоможемо дітям України» шкільне приладдя та продуктові набори вручили члени делегації з польського міста-побратима Конін. Подробиці у сюжеті. За тісної співпраці та прохання міського голови про надання гуманітарної допомоги дітям загиблих учасників АТО, чернівці відвідали представники міста-побратима Конін. Маленьким чернівчанам закордонні гості привезли безліч шкільного приладдя та солодощі. Наші побратими в місті Коні організували акцію «Коні чернівцям. Допоможемо дітям України». Багато всього є, багато всяких різних продуктів харчування. Тобто шкільного приладдя, ви зараз побачите, рюкзачки є, там якісь футболочки. В загальному в рамках благодійної акції вдалося зібрати більше як 3,5 тонни допомоги на суму близько 50 тисяч злотих. Заступник мера Коніна зазначив, що допомогу чернівецьким дітям збирали усією громадою міста. Ми всі разом в Коніні зорганізувались та почали збирати допомогу. Участь у справі взяли різні організації міста. Кожен із мешканців Коніна допомагав, чим міг дітям із Чернівців. В першу чергу ми збирали ті речі, про які розповідав мер Чернівців. Також ми зібрали кошти, на які закупили багато чого. Спочатку акція задумувалася як допомога дітям з сімей загиблих учасників АТО. Але зважаючи на надані обсяги, подарунки надійдуть більше як 600 маленьким чернівчан. Під час зустрічі тривав прямий відеозв'язок із польським містом побратимом. В такі важкі моменти, коли в які попадає людина чи громада, дуже важливо мати підтримку від справжнього друга, від справжнього побратима. То є допомога ofiarowana przez mieszkańców naszego miasta, a nie przez władze samorządowe. To jest ofiarność ludzi, którzy rozumieją, na czym polega nie. Кожному з присутніх у залі вручили по шкільному портфелі з різними приладдями, а пізніше і продуктові пакети. Решту надаватимуть адресно. Матері розповідають дітям, що це подарунки від тата. Нас сюди запросили і
Ми говоримо їй, що це подарунки ніби десь образно від тата. Ну і за те, що тато її герой і присвятив своє життя. Вона знає, що він захищав дітей, її і інших діток. Діти подарунками залишились задоволені, особливо зраділи жовто-синім портфелям. Головне саме рюкзак, бо мама не буде платити за новий рюкзак, а так мені просто подарували його. Іван Бочелинський, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». До святкування Петрівського ярмарку долучилась і Чернівецька міська рада. Минулими вихідними у внутрішньому дворику ратуші відбулась виставка-аукціон, кошти з якої підуть на лікування дітей, хворих на лейкемію та інші онкозахворювання. Лоти на аукціоні виставляли працівники міської ради. Подробиці вже за мить. Минулими вихідними ярмаркували і в ратуші. Тут відбулася благодійна виставка-аукціон, до організації якої залучили чиновників-працівників різних департаментів та управлінь міської ради. Кожного попросили принести щось цікаве та особливе, що можна було б продати, а кошти направити на благодійні цілі. Ми попросили кожен відділ, управління, департамент принести якісь лоти, які би ми могли на аукціоні продати, і кошти ми вирішили спрямувати на лікування діток, хворих на лейкемію і онкозахворювання. Крім того, ми також придумали і зробили фотовиставку історії Петрівського ярмарку. Знайшли в архівах фотографії, починаючи з 98-го року, коли на театральну площу вийшло лише 10 чи 15 підприємців. Окрім того, у внутрішньому дворику розмістили фотовиставку, присвячену проведенню Петрівського ярмарку. Серед декількох десятків світлин були історичні, які відображали перші святкування ярмарку в місті. А от серед запропонованих лотів на аукціоні була й Чернівецька міська рада. Продаю найцінніше, що в мене є на сьогоднішній день, це Чернівецька міська рада. Насправді це дуже гарна річ. Така майже ювелірна робота. В цілому стартові ціни були досить демократичними, адже аукціон благодійний, хоча серед лотів були і досить ексклюзивні речі. Я принесла сьогодні кілька книжок. Один із них – це досить цікаве видання, яке унікальне, яких немає у вільному продажу. Це історико-культурні заповідники України. М'яч, який підписаний відомими буковинськими футболістами, такими як Білоус, Рафінчан, Королянчик та іншими. В цілому працівникам міської ради вдалося виторгувати 9 тисяч гривень, які підуть на лікування дітей, хворих на онкозахворювання. Іван Бочелинський, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». 34 відвідувача дитячого табору «Вогник Буковини» в неділю приїхали в Чернівці, аби погуляти по Петрівському ярмарку, покататись на гойдалках у парку, поганяти на картингах та перекусити смачними піцею і шашликами. Здавалося б, звичайна екскурсія, але є одне але. Усі вони приїхали на відпочинок з Луганської області, а саме з району Станиці Луганської, де ще нещодавно точились запеклі бої. Дітей з табору привезли на автобусах. Вони виходять і майже одразу гуртуються навколо супроводжуючих. Ідея відпочинку в Буковинському таборі виникла у районної Станично-Луганської адміністрації. Ми там служили, і наш батальйон «Чорної сотні» служить там, і опікується цими дітьми. І Станиця-Луганська адміністрація вирішила дітей відправити на відпочинок саме сюди, на Буковину. А нас попросили їх супроводжувати в дорозі. Наші київські побратими їх зустріли в Києві, зробили екскурсії, водили в зоопарки, зараз передали естафету нам. На екскурсію по місту відпочиваючі вже приїжджали, тож ця подорож скоріше прогулянкова. Разом із групою йде професійний фотограф. Він робить світлини для усіх бажаючих і потім викладе їх в інтернет для скачування. З Театральної до Кобилянської діти йдуть колоною по два, міцно тримаючись за руки. Це трохи незвично, але згодом приходить розуміння, що в чужому місті їм так зручніше і комфортніше. Діти дуже здружилися, їм подобається, і багато хочуть залишитися на вторую зміну. Івана Купала був, Олімпійські ігри були в лагері. Дітям дуже подобається, я кажу, всі активно приймають участь і хочуть, багато, я кажу, залишитися. Там говорили люди, що тут так погано, вони тут то натворять, то ще щось. Я приїхав, тут все нормально, всі дружимо, то в карти, то ще щось граємо. У нас там рядом спортплощадка, футбол, пенербол. Тут хорошо, я хочу остаться на вторую смену. Мы слышим, видим, много чего говорили об этом, но тем не менее мы все прекрасно понимаем, что те же люди, наш народ, и в принципе, ну, страха никакого не было сюда ехать. Единственный страх был, когда мы уезжали, это покидать свой дом, вот,
потому что неизвестно, что было там буквально через 2-3 дня. Вот единственный страх, наверное, какой был, когда мы ехали. Для перехожих діти у футболках з написом «Станиця Луганська – це Україна» викликали увагу та згодом посмішки. Військові дії на сході України ще ніколи не були такими матеріальними у Чернівцях, як оці дівчатка та хлопці, які йшли по самому центру Кобилянської, але пара за парою, тримаючись за руки. Трохи потім вони почали все-таки розходитися в різні сторони, але недалеко. Самому маленькому – 9 років, старшому – 16. Усі вони живуть в одному корпусі у таборі, та для когось це – останнє шкільне літо. Уже в следующем году не получится никуда выехать, все-таки будут другие заботы, ЗНО, поступления, уже будет не до этого. Очень рада, что выехала, последняя возможность. И уже вот по окончанию смены понимаю, что не зря сюда приехала, мне тут очень нравится. Після Кобилянської попрямували до парку імені Тараса Шевченка. І тут діти нарешті почали поводити себе як діти. Смакуючи морозивом та бельгійськими вафлями, які їм запропонували волонтери, вони нарешті розговорилися, почали посміхатися і, як усі підлітки їхнього віку, трошки дуркувати. Розговорилися, роззнайомилися із журналістами. Настя та Вадим – братик і сестричка, вони залишаться відпочивати на другу зміну. Хоча живуть в одному корпусі, інтереси в них зовсім різні. В лагері взагалі, ну, дискотека взагалі. А ти? Футбол. Ну, пересікаємося, ну, ми в одному отряді. Ще одне цікаве враження – почуті в таборі румунська та молдавська мови. Слышали речь таку, для нас це було дуже, ну, необычно, скажімо, але дуже було цікаво послухати. А так ніяких проблем не було, тому що ми як і русські, так і українські знаємо, ми можемо розмовляти і на тому, і на тому язикі. От ми, наприклад, учимося, у нас українська школа, український клас, тому проблем не було. У парку кожному видали талони на безкоштовне катання і розпустили на годину. Гойдалки, каруселі, веселі гірки та атракціон «Говерла» – усе це захопило маленьких українців. Та, як виявилось, найцікавіше чекало попереду. Кілька годин катання на картингах – ось що щало вечірньою недільних розваг. Кожний проїхав по 3 кола, а найбільш наполегливим дали бонусний час. Після катання торгово-розважальний центр «Халабуда» пригостив усіх смачнючою піцею та шашликами. Тож до табору діти поверталися пізно ввечері, ситі та натомлені веселими розвагами. Їхня зміна, яка тривала 21 день, добігає кінця. Втім, дехто залишиться на наступну. Вони приєднаються до групи, що вже зараз формується в Станиці Луганській. Дякуємо, Чернівця! Надія Величко, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це було останнє повідомлення від журналістів чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Чернівці». На все добре!